Раніше ви писали про те, що росіяни у Вовчанську полюють на волонтерів і розстрілюють цивільних. Наскільки частими є такі злочини росіян під час отого наступу, який вони активізували 10 травня? Насправді росіяни – це вбивці. І зрозуміти, що вони не дотримуються правил ведення війни. Для них не існує такого поняття, як дотримання міжнародного гуманітарного права. Це терористи, російські воєнні злочинці, які вірвалися на Вовчанщину, на Харківщину, вбивають цивільне населення, тероризують їх, беруть заручники, не дають евакуйовуватися. І взагалом вчиняють величезну кількість воєнних злочинів, які ми реєструємо і розслідуємо. Якщо ми говоримо про цивільне населення, то яку найчастіше зброю для атак на мирних жителів зараз використовують росіяни? І наскільки часто це саме удари КАБами, керованими авіабомбами? Керовані авіабомби – це одне з найпоширеніших снарядів, які використовують зараз російські військові на Вовчанщині та в цілому на Харківщині. Щоденно близько 30 ударів керованими авіабомбами прилітає в місто Вовчанськ. Місто Вовчанськ фактично руйнують зараз землею. Окрім того, постійні мінометні обстріли, постійні артилерійські обстріли. А останнім часом росіяни взяли за практику застосовувати FPV-дрони і фактично вбивають все живе, що рухається в Вовчанську. Чи могли б ви з нами також поділитися деталями евакуації? Скільки людей вивезла, зокрема, поліція? Скільки залишається? Ну, очевидно, та інформація, яку безпечно озвучувати в нашому етері. Поліція і сьогодні, і вчора проводить евакуаційні заходи. Поліцейські, ризикуючи власним життям на автомобілях, які є, вивозять місцевих людей, ті, які можуть дойти до поліції, на ту територію, яку ми контролюємо. Насправді це дуже небезпечно, але коли люди телефонують нам на лінію 102 і прохають про допомогу, прохають врятувати їхнє життя, то, як кажуть мої слідчі, ми ж не можемо не виконувати своє зобов'язання. І тому і слідчі, і всі поліцейські зі всіх служб щоденно працюють у Вовчанську і прилеглих селах. Там, де це є безпечно, ми просимо людей евакуюватися, дійти до нас. І одразу після цього ми вивозимо їх в безпечне місце. Я не можу через загрози безпеки озвучити локації, куди ми привозимо людей. Однак хочу сказати, що в цих місцях людям надається необхідна медична допомога, психологічна допомога. І в цих місцях працюють наші слідчі і поліцейські. Ми, спілкуючись з ними, отримуємо велику кількість інформації. Це наші свідки, це наші докази у майбутніх розслідуваних воєнних злочинах, які ми зараз починаємо і розслідуємо. Наша головна мета – це задокументувати воєнний злочин, щоб в майбутнього притягнути кожного російського військового злочинця до кримінальної відповідальності. Пане Сергію, чи є люди, які не хочуть виїздити, і як вони зараз це аргументують? Насправді, з 10 травня, коли ворог атакував місто Вовчанськ, такі люди залишалися, їх залишалось більше. Однак сьогодні люди вже розуміють, що врятуватися і зберегти життя у Вовчанську дуже важко. А тому люди, майже всі, намагаються вийти до нас, врятувати своє життя. На превеликий жаль, росіяни застосовують терористичну тактику, і вони фактично взяли в заручники всіх людей, які залишилися на північній частині міста Вовчанськ і не змогли вчасно евакуюватись. Вони заборонили їм виходити до нас. Нам також відома інформація про жінку, яку вона маломобільна і пересувалася за допомогою рідних на візку, яку намагалися вивезти люди, її родичі. Вони, коли виїжджали вийшли з підвального приміщення і рухалися в бік поліцейських, в той час вони попали під обстріл. На превеликий жаль, 71-річна жінка загинула. Після цього донька цієї жінки, яка була поруч з нею, зателефонувала в поліцію і запитала, що їм робити.
Звичайно, поліцейські запитали, чи жива її родичка. Вона сказала, ні, вона померла. Тому порадили якомога швидше вийти в такому випадку до поліції. Вони вийшли, і троє людей були врятовані. Однак станом на тепер тіло жінки ще залишається на непідконтрольній території. І ми там, звичайно, не можемо працювати, не можемо евакуювати тіло. На превеликий жаль, таких жахливих історій від людей, які опинилися в пеклі російських військових, ще багато. І ми з жахом уявляємо собі, що ми побачимо тоді, коли наші військові деокупують це місто і виганять терористів. Пане Сергію, наскільки зараз страждає обласний центр, місто Харків, упродовж повномасштабного вторгнення росіяни неодноразово чинили воєнні злочини саме безпосередньо в обласному центрі, якщо ми говоримо про удари цивільного населення, цивільних об'єктів. Якою ситуація є зараз? Як там триває облікування воєнних злочинів росіян? Ворог не припиняє тероризувати місто Харків. Щоденно, прицільно ворог обстрілює місто Харків керованими авіабомбами, ракетами типу С-300. Нещодавно всі побачили і ми зафіксували жахливі кадри, коли керована авіабомба, випущена з території Російської Федерації, влучила в 10-й поверх житлової багатоповерхівки. Від цього, звичайно, є поранені, від цього є загиблі люди. Вони намагаються унеможливити нормальне життя в місті Харкові. Однак харків'яни тримаються, і ми віримо в перемогу. Пане Сергію, я от на завершення маю до вас також загальне питання. Частково ви вже на нього відповідали, але як зараз триває облікування воєнних злочинів росіян, які серед них найчастіші? І, можливо, ви зможете з нами поділитися, чи є міжнародна увага до того, що росіяни роблять у цих населених пунктах. Бо, знаєте, ви розповідаєте от просто поодинокі історії людей, яких насправді сотні назбирається, якщо не більше. І від цього, мені здається, в кожного українця і кожної українки роздирається серце. А от як міжнародна спільнота, чи беруть вони участь у цих розслідуваннях, можливо, співпрацюють, діляться інструментами? Ну, знову ж таки, ті деталі, якими от безпечно ділитися в етері. Так, дійсно, ми співпрацюємо з міжнародними організаціями, які надають нам допомогу, а на превеликий жаль, ми вже самі можемо ділитися досвідом в розслідуванні воєнних злочинів. Найбільш поширеним воєнним злочином є обстріли. Обстріли, від яких дуже багато поранених і загиблих людей. І ми кожному такому злочину приділяємо особливу увагу. Для нас залишалось і залишається пріоритетом зараз це розслідування воєнних злочинів, які вчинили росіяни щодо мирного цивільного населення. Кожен такий злочин у нас на контролі. Ми зафіксували вже величезну кількість таких подій. Ми вже маємо по деяким справам підозри, по яким ми ідентифікували російських військових. Повідомили їх про підозру, вже навіть маємо вироки українських судів. І ми в постійній комунікації з міжнародними організаціями, однак ми розуміємо, що величезна кількість горя, якого принесли до нам росіяни, велика кількість людей, яких вони вбили, це наш тягар, і ми зможемо розслідувати кожен такий злочин самостійно, а також за підтримки з міжнародними організаціями. Дуже і дуже у цьому плані сподіваємося на міжнародну увагу і підтримку. А вам, пане Сергію, дякую за те, що знайшли час для нашого етеру, і дякую вам за вашу важку, але дуже потрібну нашій країні роботу. Дякую вам. Сергій Болвінов, героям слава. Сергій Болвінов, керівник слідчого управління поліції Харківщини, був з нами на прямому зв'язку.